У студії Діана Коржук, вітаю, і сьогодні говоримо про такі події. На Прикарпатті жителі трьох сіл скаржаться на бездоріжжя. Щось треба робити, бо машини б'ються, машини ламаються. Поліція заперечила свою бездіяльність під час виклику щодо пошкодження динозавра в міському парку. Протягом 3 хвилин наряд поліції туди прибув, потім аж 23:09, відповідно було виявлено цих осіб було встановлено. Пластуни Івано-Франківська отримали Вифлеємський вогонь миру. Він означає для мене доброту, мир і злагоду. Жителі Каменя, Петранки та Вербівки, що на Рожнятівщині, скаржаться на бездоріжжя у їхніх селах. Останній капітальний ремонт дороги Калуш-Осмолода робили майже 30 років тому. Про це сьогодні розповів сільський голова Вербівки Василь Пацкун. Як в таких умовах живуть люди, бачила Каріна Борисевич. Ірина Гриців живе у селі Вербівка. Дівчина навчається у 8 класі. Розповідає, що не може брати участь в шкільних олімпіадах, адже через бездоріжжя до райцентру не їздять рейсові автобуси. Діти їхали на фізику і автобус поломився, мусили їхати попутками. А ще трудового, на трудове їхали. І коло ресторану, палацу тріснуло колесо, 2 колеса тріснуло, і діти мусили добиратися своїм ходом через те, що дуже погана дорога була і попутки не було можливості. Ще я їжджу на Музичну, і через це теж багато автобусів відмінило і немає чим добиратися. Леся Ониськів, жителька Петранки. Вже 20 років жінці доводиться добиратися до роботи цією дорогою, адже працює у Калуші. Кожного разу я переживаю, буде автобус чи не буде, захоче водій їхати тією дорогою чи не захоче. І доберуся я вчасно чи не доберуся, бо на тій ямі щось станеться і автобус далі не поїде. Тому мене це хвилює дуже. Хвилює, тому що я народилася в Петранці, проживаю, там живе моя мама. І ми часто з чоловіком їздимо в село. Кожного разу ми переживаємо, як доїхати. Житель Вербівки Богдан Петровський розповідає, що від бездоріжжя потерпають усі, та найбільше водії. Сам має автомобіль, а через аварійний стан дороги, каже, ремонтував своє авто 3 рази за рік. Сказали, 9 вересня буде починатися ремонт дороги. От нема нічого, лише одні обіцянки. Люди вже зневірилися, вони не знають, чи вірити, чи не вірити, а щось треба робити, бо машини б'ються, машини ламаються, з того виводу лише мають ті, що ремонтують машини. Дорога Калуш-Осмолода сполучає 2 райони і проходить через 10 сіл. Коли востаннє тут укладали асфальт, сільський голова Вербівки Василь Пацкун не згадає. Каже, зробити капітальний ремонт просять чиновників уже не перший рік. По моїй можливості. Ви мені Бог дав і влада дозволила, я би навіть брав з ріки шутер і засипав ями, бо я розумію тих водіїв. 3 рази державні служби ходять із тим, як це називає, і міряють дорогу. То на то гроші є. А на 50 метрів зробити дороги. Два тижні тому жителі цих сіл відзняли відеоролик, у якому звернулися до представників обласної влади із вимогою відремонтувати ділянку дороги від Калуша до Осмолоди. Ініціаторка Євгенія Бардяк. Жінка розповідає, звідки виникла така ідея. Ідея у нас вже більше року витає в просторі. Єдине, що ми не могли правильно її скомпонувати. І якось спонтанно нам вдалося організувати себе, скласти сценарій за одну ніч і домовитися зі всіма діючими особами. Дуже легко збирати людей насправді, тому що люди максимально відгукуються на цю тематику, вона дуже болюча для кожного. І для мене це важливо саме тут, саме з цими громадами, тому що я родом звідси. Дорога Калуш-Осмолода на балансі державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Його директор Андрій Сазонов розповідає, чому досі не розпочали ремонтні роботи. 16 числа у нас відбувся аукціон, відбулись торги по системі Прозоро, це все можна побачити. Ми зараз маємо переможця, перевіряємо відповідно до чинного законодавства його пропозицію учасника у відповідності вимогам технічної документації. Якщо у нас буде проведена перевірка переможця, визначений переможець, відповідно ми будемо укладати угоду на виконання робіт по даній автомобільній дорозі. Зважаючи на вже зимовий період і що в нас затягнуло час на проведення експертизи і проведення процедури закупівлі, ми плануємо у березні розпочати всі роботи, вже при настанні будівельного сезону розпочати ремонтні роботи.
Нагадаю, влітку цього року стан дороги Калуш-Осмолода на нараді із головою облдержадміністрації Денисом Шмигалем обговорили голови трьох ОТГ – Войнилівської, Новицької та Верхнянської. Зокрема, 23 серпня директор державного підприємства дороги Прикарпаття Андрій Сазонов телефоном розповів, що ремонтні роботи дороги Калуш-Осмолода розпочнуть у вересні цього року. Вартість ямкового ремонту – понад мільйон гривень. Каріна Борисевич, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Поліція заперечила свою бездіяльність під час виклику щодо пошкодження динозавра у Івано-Франківському міському парку. Про це сьогодні розповів заступник начальника обласної патрульної поліції Андрій Киричук. Нагадаю, 13 грудня близько 23 години невідомі підпалили зуб динозавра. Відео цього випадку опублікувала на своїй сторінці керівниця Центру розвитку міста та рекреації Руслана Василюк. Жінка каже, що на місці поліцейські не склали протокол, не ідентифікували підозрюваних та відпустили їх. Більше Ольга Клим. Протягом 3 хвилин наряд поліції туди прибув, потім аж 23.09 відповідно було виявлено цих осіб було встановлено. 23.09 вже був виклик на 102 від громадянина про те, що там якісь дії вчиняються з тим динозавром. Відповідно, осіб вже не було, водночас осіб було встановлено, інформацію про даних осіб було передано в міський відділ поліції. Керівниця комунального підприємства Центру розвитку міста та рекреації Руслана Василюк сказала, що патрульні ідентифікували тільки одного підозрюваного. Знаєте, що є численні факти постійних порушень. У нас не було виявлено ні розпивання алкогольних напоїв. Біля на відео чітко видно, що є кульок з місця підпалу. Поліція ідентифікувала. Біля кулька знайдено рукавицю, яка була облита якоюсь рідиною підпалена. Але дій не було вжито. Ідентифікували одну особу, тільки дізналися її прізвище. Це видно з відео, яке було надане нам. Тому, будь ласка, не говоріть про те. Я хочу почути, які дії були вчинені. Заступник начальника міського відділу поліції Леонід Гончарук підтвердив, що інформація про осіб, які пошкодили динозавра, є в поліції. Якщо маєте бажання, зверніться на НДМО. Їхні дані вони можете в цивільному позові відшкодувати завдані збитки. Крім того, цей чоловік, який палив, він в осній формі повідомив, що дані дали йому контакти адміністрації парку, що він ближчим часом до них звернеться, хоче відшкодувати. Нагадаю, 700-кілограмового динозавра встановили у міському парку 13 листопада. Його вартість – 170 тисяч гривень. Ольга Клим, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. Пластуни Івано-Франківської округи «Пласт» отримали сьогодні Вифлеємський вогонь миру. Його запалюють у місті народження Христа, доставляють літаком до Відня, а звідти пластуни передають його з осередку в осередок в різні країни світу. Вифлеємський вогонь миру – міжнародна щорічна скаутська акція до Різдва Христового. Як запалювали свічки пластуни Івано-Франківська, бачила Наталя Олексієнко. Керівниця осередку станиці Білі Ослави Леся Бойко каже, що люди часто плутають Вифлеємський вогонь із Благодатним. Останній загоряється сам по собі. 42 роки назад віденські скаути вирішили привозити його до Європи і поширювати між усіма скаутськими організаціями. У Відень з'їжджаються усі скаутські організації не тільки Європи, а й світу. Я минулого року була у Відні, то там була і Канада, і Америка, і Бразилія. Ну, в принципі, в цих країнах є наш пласт, але там було дуже багато людей. Богдан Кирста в пласті вже 7 років. Від початку разом з іншими передає вогонь в лікарні, сиротинці, церкви міста та області. Якщо один раз вже запалений вогонь, ці свічки далі можна гасити, але вона окроплена цією святістю цього Вифлеємського вогню. І тому надалі можна запалити знову запалити, передавати далі. Таким чином є така натяглість, тяглість поколінь, тяглість. Зрештою, навіть та міжчасова, міжпросторова з Вифлеєму до нас. Пластунки Галина Заєць і Йордана Настюк передаватимуть вогонь миру у різні заклади міста. Дівчата розповідають, що він для них означає. Він означає для мене доброту, мир і злагоду. Цей вогонь для мене означає народження Ісуса Христа, тобто пам'ять про нього. Тут також злагоду, любов. З Австрії до Києва вогонь привіз пластун Владислав Фетісов у неділю 15 грудня. Його доставили до Михайлівського собору близько півночі. У столиці на вогонь миру чекали представники пласту більш як 10 обласних центрів. Наталя Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
165 позапланових перевірок соціальної сфери проведуть у Івано-Франківську. Про це сьогодні на оперативній нараді у міського голови повідомив начальник міського відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. За його словами, перевірки здійснюватимуть до березня 2020 року. Такі заходи проведуть для того, щоб запобігти таким пожежам, яка сталася в Одесі 4 грудня. Ці всі перевірки, які будуть проводитися, значить, вони будуть фіксуватися повністю і виставлятися на сайти і в відкритому доступі для того, щоб громадяни і мешканці мали можливість знати, де навчаються їхні діти, де вони перебувають, яким чином забезпечується пожежна безпека на тих чи інших об'єктах на території міста Івано-Франківська. Дякувати Богу, в закладах освіти, охорони здоров'я, в минулому і позаминому році пожеж не допущено. Це є великий плюс, і ми над цим постійно маємо працювати. Отже, за результатами цих всіх перевірок, як я вже сказав, складені змонтягти і Кабінету міністрів зобов'язано, якщо будуть виявлені порушення прав пожежної безпеки, які можуть привести до виникнення пожежі, до того, що ви в об'єкті, ми зобов'язані будемо звертатися до адміністративного суду на часткову або повну зупинку експлуатації даного об'єкту. З сімома своїми гравцями розпрощався Івано-Франківський футбольний клуб «Прикарпаття». Нових гравців набрати складно, оскільки всі, хто грає за межами Івано-Франківської області, на контрактах і зарплата в них більше. Про це сьогодні на брифінгу у приміщенні прес-центру стадіону «Рух» повідомив головний тренер клубу Володимир Ковалюк. Докладніше Олександр Букатюк. Головний тренер «Прикарпаття» Володимир Ковалюк каже, що націлені були на мінімум 5-6 місце. Поки команда на 11-му місці, тому сподіваються виправити ситуацію у другій частині сезону. Зрозуміло, що завдання завжди потрібно ставити перед футболістами, бо тому що якщо не буде завдань максимальних, ми оцінювали можливості, зрозуміло, що нам далеко ще до прем'єр-ліги, бо тому що, щоб попасти в прем'єр-лігу, це повинен бути добрий бюджет команди, це повинен бути стадіон добудований, ну дуже багато є таких вимог Федерації футболу України. Ми прекрасно це розуміємо, що нам нема куди спішити, ми повинні все робити поступово, у нас команда є молода. Також Володимир Ковалюк повідомив, з якими старшими гравцями розпрощалася команда. Ми вирішили розпрощатися з деякими футболістами, їм подякувати, це особливо старші футболісти, це футболіст у нас Ігор Худобяк, Володимир Боришкевич, Віктор Яневич, Віктор Данищук, Петро Ковальчук, це ті футболісти, які робили становлення команди. Вони дуже багато принесли пользи, дуже багато принесли для того, щоб створити футбольну команду, щоб ми не були просто хлопчиками для биття, а все-таки наша команда з таким характером. Президент футбольного клубу «Прикарпаття» Василь Ольшанецький говорить, що для того, щоб були вищі досягнення, потрібні кращі умови. Ми маємо ще цей стадіон, який відповідає рівню першої ліги, хоча ми всі бачимо і знаємо, в якому стані наш стадіон. Ясно, що його треба приводити кінцево в порядок, щоб ставити якісь вищі задачі, вищі цілі. Тому, як ви знаєте, вчора відбулося засідання виконкому Федерації футболу, де місцем проведення фіналу Кубку України вибране місто Тернопіль. Якщо б наш стадіон відповідав, то не виключено, щоб було місто Івано-Франківськ. Новий склад команди у другій частині сезону залежить від результатів, які гравці покажуть на тренувальних зборах. За словами Василя Ольшанецького, їх проведуть з 21 січня до 2 лютого в Яремчі. Олександр Букатюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Виставку «Ким я є» відкрили сьогодні у галереї «Детектор», що знаходиться в інноваційному центрі промприлотренувація. На ній представлено роботи близько 10 митців. Наша Галина Марійчин побувала на презентації, тож вона розповість більше. Роботи митців розміщено на трьох локаціях. Основна – це приміщення галереї, друга – коридор на третьому поверсі інноваційного центру промприлотренувація. Та ще одна знаходиться при вході. Відвідувачка виставки Богдана Юїч каже, що їй найбільше сподобалась робота «Дошка пошани». Там фотографії, портрети жінок і чоловіків. І це мені дуже сильно сподобалося, тому що це все зробила дуже смішні фотографії, дуже специфічні фотографії, які дуже-дуже знайомі. І мені дуже сподобалися ці фотографії тим, що це все зробила, що це фотографії однієї людини, однієї дівчини, навіть фотографії чоловіків. От, просто настільки майстерно це зроблено, і просто в різних іпостасях. Франківець Роман Малиновський розповідає, що всі роботи ще не встиг подивитися. Це таке перше поверхове знайомство. Хотілося б обійти всю виставку, прочитати описи всіх робіт. Це допоможе
краще пірнути всередину. Але на перший погляд дуже добре зроблена експозиція, дуже правильно розставлені роботи, дуже правильне занурення всередину теми, про яку йшлося організаторам. Бачу, скільки йдеться про тему стереотипів, бачу їх відразу на цілому ряді робіт. Організаторка виставки Ольга Гвоздік каже, що основна ідея експозиції – це зруйнувати стереотипи, які існують у суспільстві. Ми хотіли б взагалі з своєю виставкою, з цими роботами показати, що є певні стереотипи українців, як ми сприймаємо один одного, як ми сприймаємо Схід-Захід і яким він є насправді. Є в нас відеороботи, де ми записували інтерв'ю людей сходу і заходу. Вони розповідали про те, про свої враження, про свої стереотипи, щоб трошки розширити розуміння людей про себе самих. Виставка триватиме в галереї «Детектор» до 21 грудня. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з Суспільним.